Саме поняття демократії досить розпливчасте. Розпливчасте поняття наділили конкретним змістом. Дослідженням опікувалися декілька громадських організацій. Індекс демократичності обчислювали у 10 сферах. У загальному рейтингу Хмельниччина третя. Найкращою тут місцеві експерти вважають царину прав людини та правосуддя, а ще громадську активність. В цьому плані дуже сильно потягнула Хмельницька міська рада, тому що багато експертів відзначили те, що міська влада залучає громадськість до прийняття рішень. Тобто ми знаємо різні слухання, обговорення, презентації і так далі. Трохи гірше на Хмельниччині з роботою державних адміністрацій, діяльністю органів правопорядку, політичною активністю та децентралізацією. Тут в області другий щабель. Серед мінусів – містечкові партії, низький рівень прозорості у роботі правоохоронців. А новостворені тергромади ще не скрізь навчилися жити самостійно та ефективно розпоряджатися коштами. В об'єднаних громадах в першу чергу самі жителі, громадськість, депутати повинні активно приймати участь в порядку використання, не тільки в голосуванні, в порядку використання, в доцільності і ефективності, а не чекати, що держава, контрольно-ревізійна служба, прийде і скаже, а от ви там погано потратили. Приходьте до свого голови і запитуйте його, куди ти потратив і чому ти так потратив. Тож, другу сходинку, за оцінкою експертів, Хмельниччина заслуговує за станом ЗМІ. До плюсів віднесли досить безпечну роботу журналістів-розслідувачів. До мінусів – втручання у роботу медіа зовні. Про ці методи було відзначено в розслідуванні Інституту масової інформації, які ми саме врахували в цьому дослідженні, і тому ми не перші. Там є випадки, коли заважають роботі журналістів, там, зокрема, було біля кварталу. Це в Таврії, і там ще низка випадків, саме тому вони не дозволили зайняти перше місце. Найгірше на Хмельниччині з подоланням корупції. Головним чином через невідповідність декларацій публічних осіб їхнім реальним статкам. Неоптимістично експерти оцінили і соціально-економічний стан. Серед недоліків назвали низьку кваліфікацію працівників та невідповідність спеціальностей у закладах профтехосвіти реальним потребам ринку праці. У Хмельницькому цей недолік збираються виправити вже найближчим часом. Замовлення тих професій, які нам треба, які треба в комунальній сфері, і фінансувати, а не фінансувати якісь віртуальні речі, які ми жодного впливу не маємо. Загалом до оцінки демократичності у різних сферах Хмельниччини залучали 38 експертів. Таке дослідження в Україні та Хмельниччині, зокрема, відбувається вперше. Але, обіцяють координатори, не востаннє. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.